Квінсі Кіті Світ – робот, що вчить малювати, писати українською мовою та рахувати. Для дітей від 3 до 7 років. У комплектації сам робот, 24 картки з малюнками, 10 карток з цифрами, 34 картки з літерами та апострофом, 4 картки з математичними завданнями, 2 фломастери та USB-кабель для заряджання. Усі картки з QR-кодом та відрізняються рівнем складності. Перший рівень – червоний, другий рівень – блакитний, третій рівень – жовтий, четвертий рівень – зелений. 3 кнопки для керування – повторення, далі та стоп. Є скануюче око, тримач з магнітами для фломастера. Вчиться легко та весело разом з Квінсі.